батьки вселилися сюди у 86-му році. І, звичайно, будинок старий і потребує реконструкції. Для того, щоб зробити реконструкцію, звернулися в певні установи і нам сказали, що так як будинок є приватним, потрібно біля нього приватизувати землю. Громадянка з першої квартири цього будинку сказала, якщо ми віддамо частинку, ось цю саму, що вона створила самобудову, під її користування, вона підпише нам межі. Ну, це був знову обман, бо обман був знову не раз. Ніхто нам нічого не підписав. Ми звернулися до суду. Рішення суду довело, що сусідня сторона не має ніяких прав щодо погодження меж, що земля є комунальною власністю, і це питання вирішує лише міська рада. За цей час, поки ми виясняли земельні межі, поки ми судилися і судимось наразі далі, громадянка з першої квартири зробила ось таку самовільну забудову. Звертаючись до архітбудконтролю, до міську раду, до архітектури, ніяких документів, дозвольних документів на це будівництво в неї немає. Вона говорить, що вона накрила погреб, це не є будівництво. З 2008 року ми намагаємося приватизувати. Сам конфлікт такий, що десь вже загалом років 4. Це нежиле приміщення наше першого поверху. Тут ми зробили ванну кімнату і приходиться нам зверху через вулицю йти сюди, тому що добудувати зверху з цієї сторони ванну кімнату нам не можна, так як сказали архітектори, тому що потрібна земля. Проведений вам ремонт підвального приміщення, зроблено в межах цього підвалу, який ви наголосили на Бродьмі, чи з виходом, тобто розширенням і ще з залученням або захватом, будемо наголошувати, земельної ділянки? Перекриття було зроблено на підвал, який існував вже. Але щоб зрозуміли правильно, є таке, у нас поняття, от дивіться, судом роз'яснення. Тобто є у нас план. Це називається межі. Якщо брати в межах, то це в межах проводиться реконструкція, добудова, не виходячи за межі. Якщо з розширенням, то це за вже межі. Я розумію, що ви кажете, але я за межі не виходжу. То перекриття в межах цього підвалу? Чи... Так, ну звичайно, а що ж мені перекривати дорогу чи що? І це було важливо, тому що в квартирі неможливо було знаходитися. Всі стіни мокрі. Я вам ще запитання ставила. Ми з'ясовуємо, тобто з самого початку ви наголосили, суд з'ясовує. Добре. І тепер просте питання у нас. А чи було безпосередньо проект на даний підвал? Чи був проект? Або давайте, чи наявний проект на підвал в ОСББ, оскільки ви член ОСББ? У нас в ОСББ немає ні проекту, ні на дом, ні на підвал. Була проведена перевірка і зафіксовано виконання будівництва площадки біля квартири на вулиці Чайковського, 2, квартира 1, без дозвільних документів. На підставі цього була винесена постанова про адмінпорушення, і Бабич Тетяна Олексіївна оштрафована на 170 гривень. Дана постанова була оскаржена в суді відділу. На даний момент постанова судом скасована. Але припис, тобто вимога усунути дані порушення, залишається. Угу. Це означає, Бабич Тетяні Олексіївні потрібно виготовити дозвільні документи або привести у попередній стан цю територію. Якщо вона не виконує, ми перевіряємо виконання припису і в разі невиконання звертаємося до суду про знесення самочинного будівництва. Припис видавався, здається, до кінця серпня. Поки справа перебувала в суді, ми не перевіряли цей припис. Думаю, десь в найближчому часі будемо перевіряти цей припис і вживати заходів реагування.